Леонід Пахомов називає себе біженцем, хоча він переїхав з однієї частини Миколаєва до іншої. Зараз мешкає на 6-й човновій станції у Широкій Балці. Каже, тут безпечніше. Згадує, що було одразу після обстрілу олійного терміналу 17 жовтня. Було до середини річки, це все масло, міліметрів 15 було цей слой. Все здесь это самое. Птица гибла здесь. Некоторые думали, мы их спасать, они все в масле. Их невозможно было ни отмыть, ничего. Потом оно масло утягивает, ну, как по течению, уходило, приходило. И постоянно здесь вот эта такая вот жидкость, как вот сейчас здесь вот это, еще хуже было. 28 жовтня лебеді, який також постраждав від розливу олії, містяни привезли до Миколаївського зоопарку. Але 3 листопада птах помер. І він був весь в маслі. Ми його помістили в окреме приміщення, надали йому допомогу. Добре харчувався, все було добре, але щось пішло не так, і, на жаль, він загинув. Обычно лебедь вообще птица стрессовая. Когда она идет, вот, сам момент вот, передачи, вот этот весь механизм, когда люди нам привозят, это уже для птицы стресс. Рослинна олія не викликає такої інтоксикації, як нафтопродукти, говорить Олег Явкін, але є і інші фактори. Якщо вона ще і все тіло, как бы покрите тіло, не дышить. Плюс птиця теряє аеродинамічні свої свойства, понятно, вона і літати не може нічого. Більшість олії, що потрапила до лиману 17 жовтня, була локалізована у припортовій бухті. Утилізація тривала тиждень, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міськради Олександр Герасіменя. Екологічною інспекцією було запропоновано встановлення бонових загороджень від нульового причалу морського порту до підприємства Держгідрографія, що було виконано силами Миколаївського морського порту, встановлені ці бонові загородження. За даними екологічної інспекції, висота масляної плівки в цьому замкнутому просторі досягала 5 сантиметрів. Вживались заходи Миколаївським морським портом щодо збору цієї олії нафтомусорозборщикам та сипались реагенти і канадін для того, щоб вони виконали функцію з розкладу цього масла. Але за кілька годин після обстрілу, до встановлення бонових огороджень, частина олії потрапила до лиману. Саме вона і наробила шкоди птахам. Федір Бондар, Юрій Руденко, Назарій Рубаняк. Суспільне новини, Миколаїв.